незважаючи на те, що той же стадіон в Херсоні не сертифіковано, можуть. Зараз форс-мажор може дозволити там зіграти. Врешті-решт є Запоріжжя, там стадіон, до речі, муніципальний, він не клубу належить. Я думаю, що віддадуть в оренду, це додатковий заробіток для збуткового підприємства, за великим рахунком. Тобто, можна десь зіграти. Врешті-решт Одеса їх прийме теж. Якщо захочуть зіграти якісь матчі, що не перетинатимуться з матчами Чорноморця, чому б не зіграти в Одесі? Тут, як вирішити це питання за наявності інших факторів, то не проблема. Чи захоче керівництво клубів це робити, і чи дозволять їм так звана влада Криму? Ми ж знаємо, що там просто, як роздається громадянство, як пресують людей з іншим громадянством, так і ставлення, там все йде проти України, а ви граєте в чемпіонаті України. Ну і знову ж таки, особливо для Таврії актуально те, що, хоча в Севастополі не сказати, що там багато місцевих, ну а в Таврії, що це люди з різних взагалі регіонів України. Їм там перебувати, плюс легіонери. Ну той же швед Бідаки, він втік. Ну, я його більш ніж розумію. Він взагалі-то екстремал, поїхавши в Україну грати. Я переконаний, що є небажання футболістів туди їхати, а це найголовніше. І враховуючи, є офіційний статус окупованої території. Тим паче легіонери, вони можуть, якщо їх змушувати, вони можуть звертатися до УЄФА. І навіть наполягати на розриві контракту. Їх примушують їхати в зону, навіть не сказати, що бойових дій, а зону, де царює НЛО. Приблизно так, ніхто не знає, що там до кінця відбувається. Вони кажуть, ні, навіщо їхати? Ми футболісти, ми не екстремали, ми не Федір Конюхов, та і той він, мабуть, менше ризикує, там, коли бігає поміж тюленів та полярних ведмедів. Є не тільки Росія, є ще самооборона, казаки, які не лише взуття, а ще специфічні люди. Тобто уявити, що там може бути, це дике поле зараз. Що там може бути? Це якась піратська республіка, які свого часу на Карибах існували. Припущень немає жодних. Щодо Таврії, там те саме, плюс фактор Фірташа.